є такий музикант, як Noise MC, це унікальний випадок, і він, цей хлопець, ще будучи в Росії, він виступав проти Путіна, за ним гналися фізично, буквально, коли він оголошував концерт, наприклад, концерт в Палаці спорту, умовно кажучи, дізнавалися органи про те, що концерт в Палаці спорту, він змушений був змінювати майданчик і виступав там, наприклад, в Жовтневому, я не знаю, коли, там Крокус Сіті Холл, наприклад, і він за день по 3-4 рази змінював локацію, люди бігали за ним, бо він співає, де ви були 8 лет, демони, це звертаючись до москалів. І він щиро вірить в перемогу України і щиро співає навіть українською. І він вивчив українську мову там, в Росії. Тому що він вважає, що за цією мовою майбутнє, за цією культурою майбутнє.